дуже сподобалось. Я вперше, але планую відвідувати надалі, бо супер корисна інформація, супер класні люди. Це дуже подобається. Це вже другий конгрес, який я приймаю участь як слухач. Інформація дуже змістовна, ґрунтовна, тобто легка в подачі, цікаві лектори, цікаві теми, все на висоті. Крістонлайн, ви перевершили мої очікування, тому що, як я говорила раніше, я очікувала, що це буде маркетинг. Саме ваш захід мене приємно здивував, в тому плані, що навіть ортодонтам, які є з досвідом, тут дійсно є цікава інформація.